Дорогі друзі, повідомляємо вам, що якщо на офіційному сайті ДСНС України ви натиснете іконку мапи розмінування, ви автоматично перейдете на сервіс протимінної діяльності ДСНС, де є інтерактивна карта розмінування в режимі онлайн. Також там є інформація про всі вибухонебезпечні предмети, на які можна натрапити в місцях, де ступала нога окупанта. Якщо ви натрапили на такий предмет, то в даному сервісі можна повідомити його місце знаходження. Існує також мобільний додаток для Android та iOS, на обкладинці якого наш найвідоміший піротехнік Патрон. В додатку, як і на сайті, можна відмітити місце знаходження небезпечного предмету на мапі, зробити фото місцевості та автоматично надіслати нам цей запит. Робити це необхідно у безпечному для вас місці, так як мобільний телефон може спровокувати детонацію. Будьте уважні, бережіть своє життя, разом до перемоги! Слава Україні!